сумніви щодо цієї програми. Ну, перш за все, хочу сказати, що ця програма діє 5 років, не півроку, не рік, а 5 років. В місті Калуші забезпечували не тільки мешканців міста перших 3 років, а й району. Це 127 тисяч. І вона передбачає основні речі. Перше, що міський рівень, ті лікарні і ті поліклініки, які входять в органи місцевого самоврядування, забезпечуються виключно з міського бюджету. Що це значить? Це значить, що якщо людина попадає в лікарню, то повністю забезпечення все йде за рахунок міського бюджету. Це більше 1100 назв медикаментів, це всі операційні матеріали, це вся загальна діагностика. Ви знаєте, от всі говорять, що страхова медицина – це оцей шлях до розв'язання цих проблем. Не може в країні, де середня заробітна плата складає 140 доларів, бути страховою медициною. Бо страхова медицина передбачає розщеплення. Що можна у пенсіонера в 1100 гривень чи 1200 гривень, що в нього можна розщепити? Нічого розщепити не можна. Ви знаєте, я виступав з цією програмою безоплатної медицини на Пасічні, і там 10 жінок сказали, це нереально, це неможливо, не розказувати розказки. І я їм сказав, завтра буде автобус 10-й, сідайте в автобус, і я організую вам